Ще раз добрий день. Може хтось поспіль дивиться? Так. Ось ми продовжуємо бути детективом Чарльзом Рідом. Угу. Ми будемо розслідувати таємниці пропажі сина Трогмортона та, можливо, вбивство. Хоча у нас хтось помер. Таке було. Ось. Ми знаходимося так само в порту Окмонта, так само по мотивам Лавкрафта. І так само я голий, а ви навіть цього не бачите. Де? Нахер вам ця інформація, я не знаю. Наше наступне завдання. Зрозуміти, що сталося з текстурами, хто їх спіздив. А, все нормально. О, на. А, да, серйозно, бля. Так, а ми ж тут все оглянули начебто. Прикинь, зараз ми хутенько. The book is damp and damaged, but clearly well cared for. Так, ми все це читали, ми зараз пробіжимося It would по... take tremendous effort to move this thing. There was a fierce fight here, but I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Упс. Так. Зараз все це... Сюда, ніж, хорошо. Блять. Never seen knives like this before. Seems like Так, prohibition hasn't affected хутенько, Oakmont too хутенько. much. So that's what it ends. Інсмунці, так, ми зрозуміли, що вони не самі гарні люди в цьому світі, але все ж таки. I still hear those voices. Так, прекрасно. О! Ось ця херня, от. Glenna, Nehri, Glenna, Gebhal, Nugulina, Знайома мова. Йоп, що це було? Take this, ape face. Так, це постріл був сина Трогмортона. Чуваком, який... Ага. Зрозумів. Так, це у нас оцей... Інсмунтець. Так що, так. Інсмунтець сюди у нас прийшов. Тут у нас... А я не розумію трішки одного питання, дуже важливого. Цей Вуйко кидав в нього. Опа, почекай, ні, так це ще не все. Ще тут щось було. What's happening? Ага. Це коли він, типу, почав левітувати. Yeah, run! Okay, let's see what we have here. Ні, ну, все тут доволі просто і логічно. Це почав за... Так, це у нас інсмунтець, який... Так. Це у нас один. По-любому, тому що одному, коротше, так би мовити, напекло в голову. Вони побігли. Інсмунтець стріляє в малого Трогмортона. Знову відволікають, вибачаю. У мене не було десь півгодини, але ніхто й не помітив.
Так, розбираємось далі. Так, Трогмортон, в нього стріляють, це по-любому Take друг. this, ape face. Мені здається, що все ж таки цей його огрів. Це так виглядає. Так, ну і відповідно Трогмортон завалив шафу. Вибіг, а за ним побіг цей When Albert інсмутець. Throgmorton woke up, he was not himself. He attacked the fishermen, and his hysteria spread to them. When he got wounded, he fled. Оце. I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Ну, всі докази зібрані. Окей. Так. І так, зараз будемо використовувати нашу дедукцію. Так, Альберт накинувся на рибалок. Окей. Так, раптовий психічний напад. Ладно, це. Да. Так, Альберт Трогмортону встановив загрозу жителю Льюіса Фліна. Життю Льюіса Фліна та його друзів рибалок. Повертаємось до наших баранів. Так. Так. От це ще. Альберт так спричинив спалах істерії. Альберт Трогмортон якимось чином психічно впливав на всіх навколо себе та спричинив істерію. Повертаємось назад, і Льюіс стріляв без попередження, отримане поранення. Ні? Чому? Утік. Ні. Один із рибалок зник. Я можу вистежити Альберта. Альберт та рибалка на ім'я Льюіс. Так, втекли з місця злочину після того, як щинилася бійка. Я можу вистежити їх за допомогою свого надприроднього чуття, відьмачого чуття. Угу. Так, Альберт Трогмортон якимось чином психічно впливав на всіх навколо себе та спричинив істерію. Окей. Так, Трогмортон та інструкції. Так, Льюіс, як і решта інсмутців, постраждав від рук Трогмортонів. Можливо, через це він ненавидить їх. Угу. Хорошо. Це якось потім я все це прочитаю. Фото трофейної риби. Угу. Добренько. Я можу вистежити Альберта. Десь сюди він побіг. Так. Опа. Гільза? So the fisherman pursued Albert, even let off a few shots. Окей. While ось. Albert was wounded, he managed to climb that high. Robert wasn't exaggerating when he said he raised him strong. Ну да, таке собі.
можливо, щось є? Ні. Ладно. Біжимо тоді всередину. Воу. Так, склад. Окей. Рилися тут трішечки. На всяк випадок. Що це? Кишеня? Опа. There's something in the pocket. У кишені щось є. Витягну. Так, заляпана кров'ю записка. Льюісе, благаю, дай мені ще 1 тиждень. Я знаю, що заборгував тобі, але ж, як і всі зараз, я сиджу, наче рак на мілені. У мене недостатньо товару, щоб вивести ринок на нормальні обороти. Ще лягаві нишпорять по всьому порту. Але не хвилюйся, я уклав угоду з потрібними людьми і скоро матиму надійний канал постачання. Лише тиждень, і я поверну тобі все з подвійними відсотками. Пітер. Так, Льюіс — це оцей чувачок, який тут десь, так? Опа. Оцей риболюдина оце. Це ж він, вірно? А Пітер це, походу, як... Ну, не знаю, чи правильно я поки розумію, але це той чувак, якого вже The вбили. blood is fresh. Whomever it belongs to could not have got far. Угу. Добре. Почекай, а тут. Ну ладно. Угу. Щоб дізнатися більше. Самки можна відстрелювати. А можна якось, типу, ударити чи ще щось такого плану? Door won't budge. Ага, можна. Оу! Що це було? Блядь, що з грою? Що ти за йобаний стид? О! Любого мужика з риб. А ось і молодий Трогмортон вимкнув ліхтарик. Вам може ще й не видно будь. One fatal round through the forehead. That's no accident. This was deliberate. Угу. Так. Мертве? Тут сфоткати, до речі, можна? Ну-ка. Цікаво, що це ні на що не впливає, типу, ну, якийсь кальмар, блядь, в цьому. Як його скажи, я скажу. Якийсь кальмар тебе дивує, а це тебе зовсім не дивує, якась непонятна херня бігає на 5 лапках чи на 4. Так, Льюіс погнався за Альбертом. Так, отримавши поранення, Альберт утік. Льюіс втік з місця злочину. Альберт вбитий. Альберта вбили. Так, власник шинку заборгував Льюісу. Ось все, походу. Так, інспектор, що вбив Альберта Трогмортона, можливо, переховується в шинку в Окманському порту.
Я чомусь теж таки подумав. Так, окей. Блять. Но курва мач. Так. Так, Льюіс міг бажати Альберту смерті. Можливо, Льюіс із самого початку мав намір не просто прогнати Альберта, а вбити його, бо той був Трогмортоном. Альберта вбили. Угу. Угу. Так, я, мабуть, не знаю. Ну, ходімо в цей вшинок. Чекай, тут є другий поверх, ми там не були. Угу. Окей. Так, десь тут повинен бути шинок. Так, тут ми все зібрали, тут все зібрали. Так, хорошо, значить ми в порту повинні знайти цей шинок. Добре, погнали. Не, ну все одно дивна така. Збочені якісь тут. Люди. Не знаю, чи їх можна називати людьми. В стандартному розумі. О, бар! Походу це він. Да, шинок під килим. Позитивна музика. Ооо! Ахалай-махалай. Бухаємо, мужики. Stay alert. Monsters lurk underground. They're everywhere. Я понял, тобі I'll miss досить. the carpenter's food giveaway with this darn port closure. Зрозуміло, ти з горя, да? Так, з тобою не можна бухати. А можна музику замовити? Ладно. Welcome to Under the Keel. What do you want? Так. І коли сфоткав, йому якось за них насрать було. Unsettling creatures around. Like nothing I've ever encountered. What are they? So you met a wild beast, newcomer. No Wild one knows Beast. what they are, but consider yourself lucky to still be in one piece. They arrived in the flood. Some say they come from the sea. Others that they are Kay's punishment for us. And what do you say? If it bleeds, you can kill it. Keep your gun handy. And if you want to erase the memory, I sell a perfect cure right here. Remember, Добре. better to be a coward and live than brave and dead. Unless you're a newcomer. Ну, в якомусь сенсі з таким лайном, я думаю, так. Бо ти не знаєш, що від нього очікувати. Так. Потрібен... I'm looking for a man by the name of Lewis Flynn. Any chance he's here? Yeah, even if I knew, I don't rat to newcomers. Я от просто не знаю, його зразу приїжджать те, що він за співпрацю з ним, за те, що він викриває злочинця. Або... Ну, давайте спочатку спробуємо нормально. As it happens, I know you owe a debt to Mr. Flynn. Trouble is,
I found your note near the dead body of Albert Trogmorton, son of Robert. So, it seems Lewis is in trouble. Might have even come here to hide. But you hand him over and he won't be back to collect what you owe. Ти з цієї сторони пішов? Rock. That would explain the blood. Fine. If it gets me out of this mess, you can have him. So? He's upstairs. Here's the key. You gotta promise to deal with him once and for all. But save the shooting for outside, huh? Smart man. There's your good deed for the day. Без стрілянини. Ну, давайте спробуємо. Bye. Так, а ну сходимо до бабки тут. Може її угадати? Come closer, troubled soul. Let me tell you what your future holds. You're some kind of, fortune teller? Yes, my dear, yes. Oh, Бачу, бачу. Сраку собачу, от що ти бачиш. Your path holds many surprises, newcomer. Ой, слухай. Generic, don't you think? I see many things, boy, and I will tell you them in detail for a small fee. All right, how much? $1? Your money has no value here, newcomer. After the flood, Oakmonters deal in the practical. Booze, smokes, and bullets. And I'll make it easier for Я тобі не you. дам I кульки. don't smoke. Ага. Some other time. Maybe. Ну, ти мене ще думаю іншим разом. У мене всього 5 набоїв. Ну, мені давай, коротше, я не п'ю, я не курю. Жопу не даю. Ой, ні, стоп. Це ж трішки не то. Нормально, зайшли на кухню. Забрали. А тут тепленько повинно бути. Ладно, музику не замовляють. Біжимо нагору, подумаю, що тут є. What the? Get the. Oh. Слиш, старий, ти так не балакай. Бо іноді можуть тобі зуби порахувати. Ладно, жартую. Hey, who are you? What are you doing? Charles Reed, private investigator. Mr. Throgmorton hired me to find his son Albert, so I think you know why I'm here. Ugh. That darn bartender. It was all that crazy ape's fault. You hear me? Calm down. I only want to speak, for now. But no, if you reach for your gun, you'll hit the floor faster than you can say poetic justice. I got nothing to hide. Ну, чесно, враховуючи реально, що він по факту зробив, він його прострелив йому голову, повісив його на крюки, тобто, ну, це не просто вбивство із-за ошаління, мені здається. Ну, якби він там його якось там пошматував або ще щось, десь кинув просто наздоганяючи, ну, не знаю. Ну, можливо, це було б так і виглядало. Це виглядає як навмисне вбивство з особливою жорстокістю. Все ж таки. Я, звісно, не розбираюся, але ми будемо робити вигляд. Так, як це сталося? Ви вбили Альберта. Чому? You shot to kill. No warning, no second chances. You pursued Albert even after he fled. Why? I can't remember it. When he woke, it was like a bloody mist descended over me. First thing I recall after is that darn warehouse and me covered in blood. I had no idea what happened, though. I suspected it had something to do with that ape. Turns out, I was right. Момент. Я в цілому, я якби можу обміркувати той момент, що він якби намагався його не те, щоб напряму вбити, а що йому задурило голову. What happened? We were in our house, me, Paul, and Will.
Buried gone to the sea. Though I told him that it would only bring bad luck. If he'd listened to me, we'd all still be alive. Come on, Lewis. Focus. Right. Well, Barry dragged that damn ape to our house. He was bragging about how much Mr. Trogmorton would give us for saving his son. But that ape, he was out cold. Then woke in an instant and started screaming, attacking us. After that, can't remember a thing. Це питання підлазить. Просто момент в тому, що все одно якось дивно виходить. Навіть якщо йому задурило голову, затуманило там щось і тому подібного, ну, занадто чітко все виходить. Ну, та там якусь ненависть, він би просто його завалив і все, а не кудись там заганяв, щось робив і прям... Не знаю. What kind of... Why do you... Your face, it's, Oh, so you're here to attack me just because I look different to you? Want to spit on me, whisper to your friends? What's new? No, I'm sorry. I didn't know how to ask. I've just never met someone like you before. I didn't mean any offense. Innsmouther's bodies were blessed by the sea. You're gonna see a lot of us here, so you better get over it. We are proud of who we are. Так, ось вказує на те, що ви діяли усвідомлено. Ну, The things you did to по-перше, Albert don't так. look like a bloody rage. A fatal shot to the head, a hidden body. One might start to wonder if it was deliberate. I don't know what to say. I wasn't myself. I hear there's a bit of a feud between the Innsmouthers and the Throgmortons. Care to fill me in? Those apes hated us from the moment we arrived in Oakmont. Our home was destroyed. We just needed a place to stay. The Blackwood Grand family sheltered us, but others were not as hospitable. We needed jobs, food, and medicine. The city denied it all. And so? We had to fight for every crumb of bread. And those Throgmortons in their high castle only made our life harder, always conspiring behind our backs, always setting people against us. I'd love to see them suffer like we suffered. Просто момент в чому, я тут так подумав, це той, хто їх приютив, за кого він каже, це той чувак в жовтому костюмі, який, походу, спочатку був. Це їхня сім'я, типу, їм допомагає, а от Трогмортона ні. You mentioned a grand family. What do you mean? So you're a newcomer, huh? Explains a lot. Yeah, a newcomer with a gun. Answer the question. Okay. People here are crazy about bloodlines and tradition and reputation. The head honchos of Oakmont are called the Grand Families. There's the Carpenters, who control most of the city's underworld, the Blackwoods, who share kin with Innsmouthers through the Marsh family. And let me guess, the Throgmortons. Right, those filthy apes. Now that most of the Blackwoods are gone, there's nobody left to protect us Innsmouthers. I think I've got all I need. Please, Mr. Reed, don't tell Throgmorton about me. I know I'm in no position to ask. I didn't want to do whatever it is I did. Honest, have mercy, please. I have a family. Without me, they'll starve. This is not exactly cut and dry. I need some time to think. Perhaps I can offer something to grease your grinds. I still have a few bullets on me. Ні, чувак, You ні. think you're the first person to offer me a bribe? Please, Mr. Reed. Now, don't try my patience further, Mr. Flynn. Ну от серйозно, я трішки зараз... Я сказав, що...
Так, був під впливом. Ну, не знаю, мені ще здається, що він занадто добре. Якби. Ну, блін, мені здається, що він його вбив навмисно. Все ж таки. Можливо, я буду не правий, можливо, мене заб'ють патиками, але все ж таки. М. Ні, все ж таки я вважаю його винним. Незалежно від свого психічного стану, у того голова боліла, тому було не хрена не добре. Той стояв і у нього дуже сильно боліла голова. Хоча час пройшов один і той самий. Цей стоїть зовсім нема жодних ознак його впливу на його свідомість. Жодних. Я не помітив. Набір буде. Так. Незалежно від свого психічного стану, Льюіс мав намір убити Альберта Трогмортона. Мотив у нього теж був взаємна ворожнеча інсмунців і Трогмортонів. Треба розповісти Роберту Трогмортону правду та притягнути вбивцю до відповідальності. Так. Все. Це твій останній день сьогодні. Що ти там? Доїдай свою сосиску. На цьому пройде кінець. І ми зараз якби віддамо нашу справу, закриємо і розпочнемо свою справу з приводу питання нашої свідомості і проблеми з головою. Це кальмар. І пива нема. Так. Дай Боже, містер Трогмортон. Так. Давай спочатку істот. I've encountered something. Да, я тут бачу дещо. I don't have all day. Some unusual creatures. They sure weren't friendly. You've seen a wild beast, Mr. Reed. I'm somewhat surprised to see you Жах still почвари. alive. Those unsettling things appeared after the flood. I've commissioned a few studies on them, but we know little more than when we started. They're aggressive, but fortunately not immune to gunfire. Yeah, I learned that firsthand. Try to avoid them when possible, and when you can't, keep your weapons handy. Так. Mr. Throgmorton, I'm afraid I have bad news. Oh, no. Yeah, I found your son in the basement of a nearby warehouse. Угу. I'm sorry, but he was murdered. Shot in the head and the body hidden. No. It cannot be true. No, no, no. I don't believe it. No. I've tracked down your son's murderer. Ну да. Where? Who is he? Ми не будемо брехати. Ну. Щось так. Just as I suspected, the Innsmouther Lewis is responsible for your son's murder. He's hiding at the local bar. Just ask the Так, bartender. приходиться. Seems like he had a bone to pick with your family and took it out on Albert. Oh, that scum won't be getting off easy. The whole city shall see what happens when you cross the Throgmortons. Justice, bittersweet as it is, shall be served. It's rare for a newcomer to make himself so useful. Thank you. Mr. Throgmorton, I hate to press you, but do you think you could help me now? Yes, you've earned it. Okay, to think a newcomer barely off the boat solves a crime the police couldn't, but I digress. Remind me, what brought you to Oakmont? Так. Я намагаюся відшукати джерело своїх видінь. I think I'm going mad, Mr. Throgmorton. I see things, visions, and I need it to stop. I was drawn here, or guided, or I don't know.
But I believe the source of this madness is here, in Oakmont. You're not wrong, Mr. Reed. An inexplicable hysteria spread through Oakmont after the flood. I funded an expedition to explore recent geological activity that may be responsible. Do these До cases речі, of так. hysteria involve shared visions as well? Since the flood, many Oakmonters have had similar nightmares. Indeed, Professor Doe, the expedition leader, complained of them herself. Waterlogged ruins with unnatural architecture, a sleeping giant, drowned streets, and a voice calling from the depths. Her words exactly. She proposed the expedition, desperately wanting to find the cause. Так, Geological expedition. I'm not sure I follow. I have reason to believe the flood and this madness have the same source. As above, so below. So I sent men to find out. так, вважайте, що повінь має... Так, непреривний характер. Ну, типу, що на неї щось впливає, ну, знову ж таки. Якщо ви вже щось знайшли, це вже якби трішки дивно, ні? Тут... You mentioned the flood. You think it's more than just a natural disaster. You weren't here, Mr. Reed. What happened defied scientific explanation. Has your Так, expedition що found відомо? anything? I do not know. Albert is... Albert was part of it. His passing cannot be coincidence. Why was he alone at the port? And where are the others? Гарне питання. You think your son was killed because the expedition uncovered something? Is it so hard to believe? I had no news for a week, then Albert, the only one I could trust, comes ashore and is killed. It does sound suspicious. Mr. No. Reed, В принципі, так, I я want щось you to тому. find out what's going on. I expect you're as interested in the expedition's results as I am. If I'm Так, going давайте to look поговоримо into про this, експедицію. I'll need to know more. Фінал у нас трішки Where should затягнутий I сьогодні. start? I'll give you the address Сім of the хвилин expedition's піздона, правда. headquarters and a key. That's all you can tell me? Let me be clear, Reed. You do not speak to me like that again. I'm sorry, Mr. Throckmorton. I just meant the more I know, the better. I am a busy man. I funded the research, but left all preparations to Professor Doe and Albert. When you've finished, come see me at the Throgmorton family manor. It's in Old Grove. Here, I'll show you. What about my expenses? They will be reimbursed after you complete your task. And of course, you've earned some compensation for your work here at the port. I'll also include a fair advance in bullets. Bullets? The dollar lost its use here, Mr. Reed. After the flood, Oakmont returned to bartering. Bullets mean more than bills. Набой. Револьвер. Та ти шо, курва. Ну. Так. Нова справа. Новому дану справу згодом. А на цьому я з вами прощаюся. Я перевірю, що там буде з булі. І якщо що, його теж знову запустю. А за перегляди, за ваші лайки, ставте лайк. І я постійно щось забуваю, щось хочу сказати, і постійно забуваю. В принципі, я на вас чекаю. Завжди. Я завжди тут. Завжди з вами. Блін, ну, звісно, в цілому Трогмортони, можливо, трішки такі... Не. Типа, знаєте, от саме така прожжена,
зверхня така родина. Ну, знову ж таки, це зазвичай більшість якихось от саме багаті, вони такі бувають. В більшості своєму, так? Трішки екстравагантні. Можливо. В своїх якихось рішеннях, повадках, ну він точно такий, навіть на вигляд. Ну, що ж, а ми в наступній серії продовжимо шукати, що це було за експедиція геологічна, що вони знайшли, та, можливо, хоча б трішечки дізнаємось, що з нами не так. На цьому я, друзі, з вами прощаюсь. Всім всього найкращого. Бувайте!